22 вересня, місто Дніпро. І до вашої уваги виноград під назвою світанок безносіневий. Ось цей обсяг плодоношення. І він вже повністю готовий, він буде вирізати повністю весь. Готовий він був ще тиждень тому, а можливо навіть і пару тижнів тому. Але через те, що пройшов дощ, розмив цукор, ми вирішили залишити, щоб набрав кращої цукристості. З приводу ягоди, ягода в середньому десь 4 грама, плюс-мінус. Ягода має щільну консистенцію з підхрустом, хороший жовтий колір, шкірка легко з'їдається, дуже хороша цукристість. Гронка, ну, в цьому році гронка менша, ніж, наприклад, була в тому році. В тому році тут врожайність була, я думаю, раза в півтора точно більш, аніж в цьому році. От, грона в середньому це десь приблизно грамів 600-800, десь такого. Судячи по минулому році, то зайшов він клієнтам дуже хорошо. От, наприклад, є в нас Валентіно, кишмиш, ягода в нього в два рази крупніша. Але через те, що ягода салатова, хоча і з більш ніжнішою шкірочкою, але також щільною консистенцією, він йшов гірше, ніж світанок безнасінневий. А світанок безнасінневий через те, що має гарний жовтий колір, я б сказав би такий лимонний, да? Світло-лимонний колір, він розходиться хорошо. Він на кущах зберігається хорошо, трапляються, звісно, на ньому і ягоди, які пропадають. Але коли ягода пропадає, вона не заражає дуже сильно, масштабно ягоди поруч. Вона засохла, та і фіг з нею, і пропала. Вона просто потім, скажімо так, одна або кубельцем вибралася і все. Тому станок безнасінневий також доволі таки хороший виноград для вирощування, для середнього терміну реалізації. Одна із цікавостей – це те, що у станку безнасінневого у нього не дуже, як і у Валентіно, довгі міжвузля. Вони такі сантиметрів по 10 плюс-мінус такого. Ну, трапляється отакі от сантиметрів по 15, але в основному це невеликі міжвузля. Подовжені. От. З приводу визрівання лози, то більшість пагонів вже повністю визріли. Світанок безнасінневий.